місяць триває жорстока війна, яку розв'язав російський агресор проти нашої держави. І ми розуміємо, що російський загарбник хоче не лише загарбити наші землі, а і знищити нас як українців, знищити Україну як державу. І тому зараз дуже важливо показати саме, що ми є українці. І наша українська мова, вона також є зброєю. Наразі дуже багато проєктів реалізовується, направлених на поглиблене вивчення української мови. І навіть ті, хто раніше спілкувався російською мовою, вони самі хочуть і розуміють, що зараз дуже важливо говорити українською мовою, щоб показати, що ми є українська держава, ми є окрема держава. В минулому місяці до міської ради на ім'я міського голови звернулася громадська організація «Українська гуманітарна платформа». Зареєстрована вона в місті Вінниця з метою підписання меморандуму про проведення спільного проєкту, який називається «Єдині». Цей проєкт направлений саме на вивчення української мови. Це, так би мовити, такі розмовні клуби. І в рамках проєкту будуть проводитися різноманітні культурні заходи, це і ярмарки, виставки, концерти, виїзні зустрічі. Також учасникам цього проєкту будуть ставитися завдання відповідні і роздані матеріали, які допоможуть їм розв'язати ці завдання. Стартує цей проєкт з 1 серпня цього року. З нашої сторони ми повинні предоставити модераторів, які будуть проводити і вчити українською мовою всіх бажаючих. Ну, у нас дуже багато вимушено переселених осіб, які приїхали до нас із Сходу і Півдня, і які здебільшого спілкувалися російською мовою. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче взяти участь в цьому проєкті і долучитися до нього. З 1 серпня ми запускаємо цей проєкт, який буде проводитися в двох наших бібліотечних закладах. Це Центральна міська бібліотека для дорослих і Центральна міська бібліотека для дітей. Залучатимуться усі вікові категорії, як діти, так і дорослі. Модераторами від нашого міста будуть дві особи. Це бібліотечний працівник Валентина Єфремова, працівник Центральної міської бібліотеки, і вчитель української мови з гімназії імені сенатора. Більш детальна інформація, з якого часу вона буде пізніше, можна особисто звертатися до мене, я є координатором цього проєкту. І ще інформацію можна буде дізнатися в міській бібліотеці для дорослих.